так звані фальшиві новини – винахід не новий. Їх використовують давно. У Брюсселі відкрилася виставка, на якій відвідувачам пропонують провести паралель із нацистською Німеччиною. Називається експозиція «Держава брехні. Сила нацистської пропаганди». Проходить у залах Європарламенту. Її організатори намагаються простежити, як Адольф Гітлер, використовуючи пропаганду та ЗМІ, зумів прийти до влади. Мета – показати, як працює пропаганда і як екстремістська партія нацистів з її радикальною програмою змогла домогтися підтримки мільйонів людей. Куратор Стівен Лакерт привіз виставку до ЄС із музею Голокосту у Вашингтоні. Каже, що тактики, які використовують популістські політичні сили нині, дуже нагадують прийоми нацистів. Потрібно не тільки подивитися в минуле, але й у сьогодення, бо багато хто використовує тактики нацистів 20-х, 30-х і 40-х років, особливо крайні праві партії. Фотографії, старі газети, гасла та інші матеріали показують, як усього за 8 років нацистська партія змогла збільшити свою присутність у німецькому парламенті із 6,5 до понад 33%. Виставка висвітлює, як у своїх різноманітних кампаніях нацисти націлювалися на жінок, фермерів і вразливі класи населення. Формувати громадську думку допомагала навіть мова тіла самого Гітлера. Головна проблема в тому, як створити однаково цікаву й емоційно сильну контрпропаганду, яке придумати послання, щоб протистояти пропаганді. Організатори виставки сподіваються, що відвідувачі ставитимуться до будь-якої інформації критичніше.